Їхали на роботу, потрапили до лікарні. У Кривому Розі в аварії постраждали 5 людей. За попередніми даними, водій не впорався з керуванням, з'їхав з проїжджої частини і влетів в електроопору. За кермом був 54-річний чоловік. Його швидкою доставили в реанімацію місцевої лікарні. Ще двоє його колег у важкому стані, в інших – забої і садна. Автомобіль відновленню не підлягає, причини аварії встановлюють експерти.